Всім привіт! Презентую вам лот. Це чоловічі футболки різних брендів. Тут мікс брендів з такими цікавими принтами. Матеріал 100% бавовна. Різних кольорів. Такі ось сині, сірі. Так вони виглядають. Розміри від S до 4XL. Ось такі є. Всього в лоті буде 24 футболки. Вартість лоту 4260 гривень, а собівартість однієї футболки всього 177 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую, заробляємо разом!